Зранку 26 жовтня 2019 року близько 8 години 20 хвилин у Золочеві по вулиці Бродівській сталося ДТП за участі легкового автомобіля ВАЗ-21072 та велосипедиста. Внаслідок ДТП велосипедист отримав травми у вигляді закритої черепно-мозкової травми, перелому черепа. Велосипедист в комі, його забрали у одну із львівських лікарень. Про це Золочев.нет повідомив заступник начальника слідчого відділу Золочівського відділу поліції майор Юрій Яворський. Поліцейські встановлюють причину ДТП. Будьте обережні на дорогах.